Так, при приклеюванні пінопласту чи мінвати, чи є сенс наносити один слой на стіну, один на мінвату, чи одразу великий слой до 1 см на мінвату, сплошну, штукатурка стіни не дуже рівна. Є такий прийом, Маріан, дякую за це питання. Дійсно, ну, коли ми з вами, наприклад, маємо стіну і наносимо гребенкою розчин, наприклад, горизонтально, а лист, котрим нам треба приклеїти, ми наносимо гребенкою вертикально. Зрозуміло? Тобто, коли ви один до одного прижимаєте, у вас виходить отака сіточка. І такий підхід дійсно, дійсно має бути. І чому? Тому що якщо там і буде з'являтися якісь пустоти, вони будуть невеличкі, замкнуті. Ось, і це дозволяє з меншим розходом клею все ж таки, ну, виставити цю пліту. Тобто такий підхід, так, він можливий. І він приймається. Тим паче, що коли ви мастерком наносите розчин на клей, то клей на стіну, то ви якби втираєте його. Тобто він більш щільніше прилягає до поверхні. Ось і потім, а в клеях там дуже багато полімерних добавок. І ось коли розчин з розчином склеюється дуже гарно, а так, а потім вже передає навантаження на більшу площу на стіну. Тому так, цей підхід, він приймається і при утепленні, і при укладанні керамічних плиток є такий підхід.